У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Туром. Після панахиди у Домі печалі процесія з тілом пішла до цвинтаря. На знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України оператора взводу протитанкових ракетних комплексів солдата Андрія Тура. Як повідомив офіцер обласного центру комплектування Віктор Білас, Андрій Тур загинув 6 січня на Харківщині. Родині бійця вручили державний прапор і пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Попрощатися із загиблим прийшла його сусідка Надія Чапльовська. Він був життєлюб, пішов у перших числах на війну. 2 роки він воював. Ніхто навіть не думав, що він не прийде, що він не вернеться. Він казав: "Цьоцю, ми виграємо ту війну. Ми її виграємо, не плачте". За словами Надії Чапльовської, у Андрія Тура залишилися батьки і 2 сестер. Поховали бійця на Алеї Героїв.